Мої колеги, сьогодні відкрию вам таємницю, зараз це побачать наші глядачі. Сьогодні відвідали одну з найбільш ефективно, як мені здається, здалося, ефективно працюючих організацій. Вона називається «Caritas», і якщо ви не проти, то ми зазирнемо одним оком за лаштунки цієї організації. Будь ласка. Діти, які приїхали з інших областей, вони дуже замкнені з самого початку. Вони дуже такі, от як молюски, вони в собі. Ваня там уже. Очень давно не бій, Ваня там. Уже Ваня. Я увидяй танки. Увидяй Пьося, папа казай. Смачі, Асін. І увидяй танки. Я прийшов до нас хлопчик. І він от виліз на вікно і сидить, а ми тут проводимо заняття, ми вже до нього і так, і так, і так. Ну, Захар, що ж сталося? А він каже, я хочу дождя. Захар, ну а чого ти хочеш дощу? Тому що, коли ми убігали, був дощ. І от коли буде дощ, ми повернемося обратно. Діти, вони свято вірять те, що вони повернуться до своїх речей, до своїх іграшок, до своїх друзів. Далеко я була і приїхала сюди з бабушкою, з мамою. Баба, я прийшла. І вони загартувались, вони стали самостійні, вони стали відповідальні, вони знають, що таке біль, страх. Я думаю, що вони досягнуть багато чого. А зараз є війна у нас? Ні. «Caritas» є руки церкви в соціальній роботі. Це, перш за все, гуманітарна допомога. Це допомога одягом, допомога продуктовими наборами, допомога засобами гігієни. Це благодійна швейна майстерня. Ми закуповуємо тканину і шиємо комплекти постілі. І ці комплекти постілі ми роздаємо переселенцям. Завдяки цим людям, що вони переїхали, що сталася така ситуація, нас зміцніла громадянська позиція нас – безпосередньо, як українці. Таких організацій, як «Caritas», є багато також. Суспільство змогло відповісти. Так? Це, насправді, є дуже багато різних ініціатив. Христос після народження, Йосиф і Марія мусили втікати в Єгипет, так? Також були, скажімо так, переміщеними особами. Бог, який сам зазнав ось таких, скажімо, ситуацій, він є присутній в житті таких людей, і ми мусимо бути з ними і бути до них просто відкриті. Насправді, допомагаючи іншим, ти допомагаєш собі.